Зовсім скоро з лавою підсудних познайомиться поліцейський з Києва. Він примудрився і порядок в столиці охороняти, і паралельно наркотики штовхати. А от і він, горе-правоохоронець. Купував психотропу свого 20-річного знайомого, а потім перепродавав. До того ж виявилося, що він сам амфетамінщик, довгий час вживав наркотики. Цікаво, як він проходив медобстеження. Адже, як відомо, у правоохоронних органах огляд лікарів регулярний. Невже не помітили, що він наркозалежний? Зараз правоохоронця затримали.